Капітуляція чи шанс на врегулювання? Чи уникла помилок Україна під час розведення військ на Донбасі? І чи наблизило це мир на Сході? Принцип скандального доміно. Хто втягує владну команду у вир гучних, але порожніх суперечок? І чим загрожує країні така кількість сварок? Назад у середньовіччя. Чому у 21-му сторіччі українці такі беззахисні перед смертельними хворобами? І чи вдасться зупинити наступ дифтерії та інших інфекцій? Конопляні пристрасті. Чи на часі легалізація медичної марихуани? Та хто і чому заважає цьому процесу? Добрий вечір. Розпочинаємо подробиці тижня, як завжди, з Олексієм Ліхманом. От чим довше вони разом, тим більше між ними суперечок і чвар. Монобільшість тепер уже не така згуртована, якою була на початку роботи нової Верховної Ради. Та дедалі більше конфліктів доводиться вирішувати особисто Володимиру Зеленському. А отже, кожен скандал у «Слузі народу» перетворюється на загрозу для рейтингу президента. Скільки ще Зеленський це терпітиме і що правляча команда робитиме з конфліктами з іншими політичними силами, що спалахують, ну, майже щотижня? Інна Томіна з'ясовувала. Від корупційно-кримінальних до морально-етичних. Через кожні 2-3 дні новий скандал. Першим пішов на ти сам президент. Саме він на початку тижня втрапив у гучний скандал, який вже обернувся кримінальним розслідуванням. Візит Володимира Зеленського на передову у Золотому, селищі, де зараз відбувається розведення, обговорювали всі. А особливо його спілкування з озброєними добровольцями. Спершу розмова була спокійною. Тому я приїхав з людьми саме говорити, які тут живуть. Які тут, які їх відношення в цілому, скажи, що вони про це думають, які є, яка статистика пострілів, як вони до нас ставляться, як вони поважають наших військових. Згодом президент закликав ветеранів скласти зброю. Один із добровольців обурився, мовляв, глава держави ігнорує їхню позицію. Градус розмови підскочив. Я президент цієї країни? Звісно. Мені 42-го. Я ж не лох, я тебе прийшов і сказав, оружие уберіть, а ти мене не переводи на акції. Причому, ми з вами вже поговорили, ви потім спросили за следующий. Я не поговорив з тобою, я хотів увидеть в глазах понимання, а увидів парня, який вирішив, що перед ним якийсь лапух стоїть. Ця фраза миттю стала мемом, а люди в соцмережі поділилися на тих, хто Володимира Зеленського підтримує, і тих, хто його тоном обурений. Мовляв, не годиться верховному головнокомандувачу так розмовляти з ветеранами. Я думаю, що це не хамство, а от саме така проста, така чоловіча, можливо, трошки запанібратська манера розмови. Це по-різному можна сприймати. Я от особисто не прихильник такої манери розмови, але йому було відніше, як з ними краще розмовляти. Я навіть трошки прагматично оцінив цю ситуацію. Знаєте, тут справа не в тому, як розмовляли, а чи був результат. Зброю вивезли. І на цьому півскандалу, здавалося б, кінець. Та це був лише початок. Народна депутатка від Європейської солідарності Софія Федина та її подруга, відома волонтер Маруся Звіробій, вирішили записати відеовідповідь на 40 хвилин. Слів не добирали. Від нецензурних образ перейшли до погроз. Товариш президент, таке враження, що думає, що він безсмертний. Вони тебе підірвуть, я тобі обіцяю. Тебе хто-небудь підірве там. Ти там пощастіше їсть. Я хочу, щоб ти там частіше їздив. Тебе треба мочити, сука, в сортирах. Відео з прямими погрозами президенту буквально підірвало інформаційний та політичний простір. У парламенті «Слуги народу» заблокували трибуну і вимагали покарати Федину за державну зраду. А ще звернулися до правоохоронців, аби вони оцінили слова народної депутатки. Це що? Вільна думка і свобода слова, коли публічно лунають заклики до заколоту, до добровольців, до ветеранів, до бійців діючої армії під час бойових дій. Заклики до знищення Верховного Головнокомандувача та голови держави. Якщо у нас в державі відсутня свобода думки, свобода слова, кожне висловлювання, яке стосується безпеки держави, є сьогодні злочином,
то так, але я скажу, що тоді ми скочуємося до тоталітарної держави. В моїх словах не було нічого такого, що може загрожувати президенту, хіба що він боїться дівчат. Тепер ці пояснення Софія Федина даватиме правоохоронцям. Сьогодні проти парламентарки та волонтерки Марусі Звіробій відкрили кримінальне провадження. Передайте хтось Звіробій і Федині номер кримінального провадження щодо їхніх закликів до вбивства людини і повалення державної влади. Та чи є у скандальному відео ознаки злочину, визначатиме лінгвістична комісія. Тому що всі погрози, які висловлені непрямо, дають підстави автору цих висловлювань сказати, що мої мотиви були інші. Я хвилювався за президента і просто попередив, що там є гранати, будьте обережні. Якщо ж погрозу вбивством таки доведуть, фігуранткам загрожуватиме 5 років тюрми. Та якщо не кримінальна, то принаймні моральна відповідальність за такі вислови має бути. Це вже думка політологів. Жартома, я навіть написав, що, знаєте, тут не до прокурора треба, а до психіатра. На мій погляд, це ганьба. В першу чергу для фракції «Європейська солідарність». Нічого спільного з європейськими цінностями це немає. Ви маєте засудити от такі вчинки, такі висловлення. Я вже не кажу, знаєте, якщо ви критикуєте за тикання, а тут нецензурна лайка. Та щойно почав щухати цей скандал, як вибухнув інший, сексуальний. У центрі парламентської полунички опинився голова комітету з питань зовнішньої політики Богдан Яременко. Його фотографи спіймали начебто на листуванні із повіями. Сам він спочатку від усього відхрещувався, говорив про сплановану провокацію. Та згодом вибачився перед сім'єю, колегами і президентом, а от перед журналістами не захотів. В цій країні існує закон, який захищає мою і кожного з вас особисту переписку. Оприлюднення листування є кримінальним злочином. І той, хто зробив це звідти, заробив від 3 до 7 років. Я не погрожую. Я просто нагадую про закон і мораль, які для всіх один. Однак три фракції вже хочуть зняти Яременка з посади очільника комітету за аморалку. Причому підтримав їх голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Тож сьогодні ввечері Богдан Яременко написав заяву про складання повноважень голови комітету. Загалом новий парламент за 2 місяці роботи вже відзначився кількома пікантними ситуаціями. У кожній народні обранці були зайняті справами інтимними, а не державними. А я знаю, що зараз у приватних школах України запроваджують нове правило. Дітям просто забороняють брати телефони у класну кімнату. Тобто вони їх залишають на вході. От, можливо, це правило на сьогодні актуальне для Верховної Ради. Насправді, кодекс поведінки для депутатів давно існує. Це відкритість, прозорість та підзвітність виборцям. Однак є й негласні правила ще з 90-х. Не можна було чіпати життя один одного. Хоча в 90-ті роки були замовні вбивства, але от, ну, от в політичному середовищі було таке табу. Було неформальне табу – саджати один одного не треба. Далі – не чіпати родини. Дружин, коханок і тому подібне. Да, і гроші ще було одне табу. До речі, от саме це табу більш-менш зберігається. Але вже й останнє табу, схоже, не працює. Депутатські хабарі та конверти – теж у фокусі скандалів, та ще й з поліграфами. Інна Томіна, Олег Невідомський, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер». Ну, а до цього ще варто додати, скандали всередині монобільшості. І голосують вже не так злагоджено. І навіть деякі «Слуги народу» почали збирати підписи за звільнення ставленика президента Руслана Рябошапки. Чи не доведуть такі суперечності владну команду до розвалу? Запитаємо про це політолога Тараса Загороднього. Він зараз на зв'язку з нашою студією. Пане Тарасе, вітаю, дякую, що приєдналися. Ну, як ви вважаєте, оцей рівень скандалів і суперечок, що тепер спостерігаємо від «Слуги народу», це вже максимум чи ще ні? Це тільки, так би мовити, розминка для монобільшості, і невдовзі ми побачимо ще більше конфліктів. Я думаю, що це тільки розминка, тому що парламент працює більше 2 місяців. Звичайно, що воно буде наростати, тим більше в залежності від того, як ще коливатися буде рейтинг Зеленського. Це раз. По-друге, не будемо забувати, що ми напередодні або дострокових, або строкових місцевих виборів. А там буде досить жорстка все ж таки боротьба за місця. І тому ми будемо спостерігати за зростанням градусом напруги і словесних суперечок, які в дійсності, як в ситуації з пані Фединою, ну, на межі кримінального кодексу, тому що публічний заклик до вбивства будь-якої людини, незалежно від того, чи є це президент, карається кримінальним кодексом.
Чи зможе при цьому зростанні градусу напруги, про яке ви говорите, зберегти єдність, власне, фракція «Слуги народу»? Бо вже зараз можна побачити, що деякі депутати не голосують разом з усією фракцією. Навіть за ініціативи президента таке буває. Що з цим буде далі? Ну, я думаю, що ситуація повторюється, як в минулому парламенті. Начебто коаліції немає, але можливість, в першу чергу, Банкової, тодішньої збирати голоси залишається під потрібні законопроекти. Ми бачимо, що є стійка, все ж таки, більшість приблизно 200 людей, а там вже йдуть домовленості. І навіть в даному випадку тих, хто проявляють фронту фракції, вони розуміють, все рівно вони є заручниками рейтингу президента. І, звичайно, що вони будуть проявляти фронту, але поки вони не виходять з фракції, що може спровокувати нову політичну кризу, тобто потрібно буде створювати коаліцію, я поки що проблем не бачу. Ну, подивимося, як воно далі буде. Ну, давайте більш детально тоді про заручників рейтингу президента і про місцеві вибори, про які ви вже згадували. У будь-якому разі вони попереду. От чи зможе на місцевих виборах партія президента так само впевнено перемогти усі інші політичні сили, як це було влітку на виборах до Ради, або переможна електоральна хода вже завершилась? Ну, дивіться, ті корекції рейтингу, які відбуваються у Зеленського, вони цілком прогнозовані, це завжди відбувається після будь-яких виборів. Тому існує ймовірність, що вони зможуть зберегти той самий потенціал, який є. Питання в тому, що люди, якщо навіть розчаровуються зараз у Зеленського, то можна бачити по різних дослідженнях, вони не бачать альтернативи, за кого будуть голосувати. Тому не виключено, що Зеленський зможе повернути цих людей до себе різними способами. Ну, наприклад, якщо реально почнуться кримінальні переслідування корупціонерів, я думаю, що це людей може задовольнити. А поки Зеленському немає альтернативи, його електорат, скоріш за все, якщо буде розчаровуватись, буде повертатися. Тому існує ймовірність, що вони на цих виборах, на місцевих, якщо вони будуть або дострокові, або строкові, можуть показати дуже непогані результати. Принаймні, фракції дуже великі у містах будуть, в мільйонниках і всі інші по країні, але розмір залежить від політики, яку буде провадити президент, виконання обіцянок, в першу чергу, передвиборчих, ну і, звичайно, як буде працювати уряд. Дякую за ці відповіді. На зв'язку зі студією «Подробиць тижня» був політолог Тарас Загородній. Ну, а ми тепер поговоримо з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу» та політтехнологом, який займався передвиборчою кампанією партії Зеленського. Пане Микито, я вас вітаю. Дякую, що завітали. Ну що, 2 місяці як працюєте, да? Монобільшість у вас велика, фракція велика. Звісно, що без тертя там не обходиться, ми це бачимо. Чи не здається вам, що дуже багато скандалів продукує монобільшість? Про що це говорить? Ви просто притираєтесь один до одного і далі буде спокійніше, ну коли звикнете, так? Чи праві ті експерти, які вже вам пророкують розпад монобільшості? Точно не праві, тому що там є декілька причин, зараз я на них коротко зупинюся. Перше, це те, що ми працюємо в так званому, працювали в так званому турборежимі, зараз ми з нього потихенечку виходимо. А коли працюєш в такому режимі, там, окрім, я, якщо не помиляюсь, ми з вами, коли останнього разу зустрічалися, говорили про те, що, ну, звичайно, в такому плотному режимі, там є і комунікаційні збої, і безповолокної бійності, іноді не зовсім один одного ми розуміємо до кінця, так би мовити, і не всі нюанси певних законопроєктів розуміємо, і тому це потребує уточнення з колегами, з урядом, з Офісом Президента, хто, значить, відносно того, хто подавав який законопроект. Це один аспект. Другий аспект в тому, що, звичайно, коли в такій плотності ти напрацьовуєш законопроекти, дійсно, які країна дуже давно чекала, то у тебе і ну, кількість можливих там помилок, знову-таки, непорозумінь, суперечок, вона, звичайно, відповідає кількості тих законопроєктів. Ми за ці 2 місяці прийняли, якщо я не помиляюсь, більше 70 законопроєктів. Ну, тобто, з такою ефективністю парламент взагалі, не, ну, наскільки я пам'ятаю, ніколи не працював. Що стосується, значить, розмухування теми, що от нас чекає розкол, то, звичайно, що у цієї теми є інтересанти. Тому що, ну, є вони партії... Вони є всередині вашої фракції, скажімо? Ні, в тому то і справа, ну, так що... Так складається таке враження. Ну, воно помилкове, я зараз дуже просто поясню, чому. Тому що, якщо якась група депутатів вийде з фракції, то, звичайно, що ми будемо змушені
значить, розпочати коаліційні переговори. Але це буде означати, що ті, хто вийдуть, ніколи в ту коаліцію не потраплять. Тобто вони, привіт, якщо не тобто, вони, тобто вони просто лишаться всього. Вони лишаться комітетів, вони лишаться будь-якого впливу. Тому зацікавленості, ну просто такої, знаєте, ну не те, щоб матеріальної, тому що там це ж не про гроші, це дійсно про політичну, політичну вагу, про політичний вплив. Там такої немає. А звичайно, інтересанти, щоб ми якось там, значить, почали, значить, розколюватися. Є тому, що є, ну, просто ті, хто впряму виграють від, від того. Ну, це наші, так мовити, запеклі опоненти, як з одного, так і з іншого боку. Ну, є, звичайно, ті, хто з люки, значить, розпочав би коаліційні переговори. Ну, до речі, в цьому немає нічого поганого, тому що, ну, це політичний процес. Люди зацікавлені. Я прикладом, на них не ображаюся за це. Вам відомо, що думає сам Володимир Зеленський про таке емоційно-скандальне тло роботи вашої монобільшості? От, розумієте, про що я? Конфлікти іноді бувають, ну, ледь не побутовими, так? Вони йдуть назовні, і дуже часто їх гасить особисто президент. Погодьтеся із силою свого рейтинга. От одного разу сяде пан Зеленський за стіл, подумає і скаже: хлопці, на що мені тратити, витрачати свій рейтинг, задля того, щоб вас, ну, гасити за вами всі скандали. Подумає, подумає, та й розпустив Верховну Раду, ну, менше, ніж за рік. По-перше, для цього немає законних, значить, причин на цілий рік. По-друге, за 10 місяців з'являться. 10 місяців, багато ще часу. А по-друге, значить, я, оскільки ви слушно зауважили, що я є політтехнологом, я постійно вивчаю соціологію. І, ну, ми ж це бачимо, ми обговорюємо це з колегами і в Офісі Президента теж. Ми ж бачимо, що насправді те, що людей непокоїть, це аж ніяк ні оці дрібні штуки, які важливі для медіа, не для вас, тому що у вас серйозний канал, ви на це не ведетесь. А ті, хто живуть, ну, з хайпу, так би мовити. Так? А що дійсно, і з чим ми дійсно серйозно працюємо, це питання тарифів, щоб вони точно не, ми про це з вами говорили, не підвішувались, а краще, щоб були, знижувались тарифи. Це питання аграрної реформи, дуже непросте, тому що селяни зацікавлені, ми це бачимо в соціології, а містяни, ну, введені просто в оману політичними силами. Тобто, дійсно, людей цікавлять фундаментальні речі, які ми робимо. І сьогодні ми повернули незаконне збагачення, ну, тобто відповідальність за це. Ми, значить, почали потроху, значить, ну, подивимося, що скаже слідство, звичайно, але до пана Дубневича, з якого ми сняли на торканність, були запитання. Ну, про те, що ви зробили і ще плануєте зробити, ми з вами поговоримо, але буквально за кілька хвилин ми продовжимо розмову з Микитою Потураєвим трохи пізніше. Ну, от зараз безпосередньо до парламентського життя. Верховна Рада все ж зберігає працездатність, попри загальне оце скандальне тло. Що встигли проголосувати, що провалили? Всі подробиці далі у Катерини Лисенко. Сльози та сварки. Цей тиждень був сповнений емоцій, попри те, що депутати працювали у дещо уповільненому темпі. Раз, раз. Всі мене слухають? Чують всі? Обіцянка президента до 15 листопада надати добровольцям статус учасників бойових дій уже цього тижня наполовину виконана. Законопроект, який попередня Рада так і не спромоглась ухвалити, прийняли у першому читанні. Верховна Рада 8-го скликання 19 разів намагалася вирішити питання статусу учасника бойових дій для добровольців. Міністерство ветеранів розробить прозору процедуру, справедливу процедуру таким чином, щоб вони могли подати свої документи, подати свідчення, що вони воювали дійсно, да, і після того отримати статус учасника бойових дій і таким чином стати суб'єктом всіх пільг, які з цим пов'язані. Ще одна обіцянка – подолати кнопкодавство. Виконання теж на 50%. Голосування за себе і того хлопця тягнутиме на кримінальне порушення. Покарання – штраф. За повторне кнопкодавство – арешт до 2 років. Утім, в ефективності каральних методів нардепи сумніваються. Це нонсенс, який не буде працювати. Якщо ми хочемо вирішити питання з кнопкодавством, це має бути сенсор депо. Утім, поки що депутатам і кнопкодавити не треба. У більшості достатньо голосів. Відтак ухвалили законопроект, який забороняє приватизацію газотранспортної системи. А ще вперше в Раді під час обговорення нардеп Анна Скороход заплакала. Вчора на комітеті ми дійшли до якихось домовленостей. На сьогодні, коли я перечитала весь текст, ці домовленості не дотримані. Не плачте, будь ласка, заспокойтесь.
Після заспокоєнь поправку пані Скороход розглянули, але не прийняли. Законопроект обранці називають стрижневим, оскільки він відокремлює ГТС від Нафтогазу і залишає її лише у державній власності. Це унікальна ситуація, коли підтримка була абсолютна поправок, які забороняють приватизацію, передачу в оренду і будь-які відчуження пакетів акцій державних компаній, які в результаті амбандінгу виходять, це і «Укртрансгаз». Ще одне знакове голосування. У Кримінальний кодекс повернули статтю про незаконне збагачення. І от уявіть собі, який-небудь суддя або чиновник, який ніколи не займався бізнесом, раптом з офіційною зарплатою в 10-15 тисяч гривень стає власником ні з того, ні з сього дорогого будинку за сотні тисяч доларів або дорогих машин. Це підстава для того, щоб зрозуміти, що щось тут не те. І, власне, цей закон в тому числі це врегульовує. Між голосуваннями обранці встигли і генсека НАТО Єнса Столтенберга послухати. Той вкотре заявив про підтримку України та відповідальність Росії за агресію на Донбасі. Нам дуже важливо зберігати євроінтеграційний курс і стандарти НАТО, особливо в сфері безпеки, в сфері оборони, для нас є дуже важливими. Тому це такий певний політичний жест. Ну і у другому читанні нардепи змінили держбюджет на цей рік. Оскільки надходження до скарбниці скоротилися, доведеться затягувати паски. Нічого абсолютно не вирішується для поліпшення життя людей. Не приймаються закони, які зменшують тарифи, не приймаються зміни до бюджету, які б збільшували соціальні стандарти. Нічого цього не відбувається. Ми, як опозиція, наполягали на тому, щоб були погашені зарплати шахтарям. Врешті-решт це відбулося. Вчора було результативне голосування, мільярд гривнів буде направлений для шахтарів і будуть виплачені заробітні плати. Але саме такі ж самі проблеми в інших галузях. Але уряд цим не займається і більше за це не голосує. Що ж до законопроєктів опозиційних фракцій, із цим у більшості не склалося, хоча їхні пропозиції і вносять у порядок денний. Є якийсь такий підхід, що все наше, але по одному від опозиційних фракцій законопроєктів ми ставимо, ну це добре, хоча б так. Так, цього тижня більшість не підтримала законопроекти опозиції, зокрема, створення тимчасової комісії щодо подій в Одесі 2 травня 2014 року. Ми подали комісію по розслідуванню преступлений, совершенных 2 мая в Одессе. Согласились с этим все. Потом вступают какие-то силы, не знаю какие, и комиссию рубят на корню, причем рубят полностью. Почему? Я вам отвечу почему. Сегодня ответ прозвучал. Слуга народа, господин Ткаченко, сегодня поместил пост, в котором сказал, что те, кто сожжены заживо, виноваты. Мы считаем, что Одесса и одесситы, вся Украина заслужили знать правду о трагедии 2 мая. Мы внесли соответствующее постановление, предложили создать специальную комиссию в парламенте. Хотя расследовать это преступление должен не парламент, а правоохранительные органы. 5 лет этого не делалось. И мы будем продолжать настаивать на том, чтобы это преступление было раскрыто, а виновные были наказаны. Ну, а в чому більшість дослухалася до опозиції, так це в тому, щоб не квапитися з запуском ринку землі. Законопроект, хоч і затвердили на комітеті, вирішили не виносити на голосування, перед тим провести широку дискусію. У нас позиція тут чітка, послідовна. Закони повинні відроблятися з участям українських фермерів і проводити в життя тільки після референдуму, коли люди поймуть, що це таке, і дадуть на це согласие. Поэтому это легкомысленное отношение, когда 2 недели назад утром тайно собрался комитет, по агропромышленный комитет, за 8 минут рассмотрели в кавычках такой важный закон, дали согласие на внесение его в зал. Вот это абсолютно легкомысленно, недальновидно и дикая позиция. Ну а турборежим парламенту тепер стимулюватимуть ще й санкціями. Від сьогодні до нардепів застосовуватимуть покарання того, хто прогуляє третину засідань, позбавлятимуть зарплати. Катерина Лисенко, Ксенія Барвіненка, Павло Лисенко, подробиці тижня, телеканал Інтер. Розведення військ у Петрівському Луганської області знову відкладається. Про це сьогодні на брифінгу в Києві заявив міністр оборони України Андрій Загороднюк. Причина проста. На цій ділянці фронту немає тиші протягом 7 днів. Бойовики не припинили обстрілів. Я нагадаю, остання умова для проведення зустрічі в нормандському форматі після тих, що вже виконані українською стороною. А саме –
письмової фіксації формули Штайнмайєра розведення військ у станиці Луганській та Золотому. Залишається лише Петрівське. Попередньо датою проведення нормандського формату називали 15 листопада. Можливо, тепер зустріч відбудеться ще пізніше. Ми продовжимо розмову з Микитою Потураєвим, депутатом від «Слуги народу» та політтехнологом, який займався передвиборчою кампанією президента Зеленського. Пане Микито, ну дивіться, кожний крок президента та й загалом владної команди з намагання якось врегулювати ситуацію на Донбасі, він зіштовхується з хвилями протестів. Нема, це, ну, як це не стале таке число виходить на ці акції, не суспільна більшість, так би мовити, так? Але це ті десятки тисяч людей, які точно вже ніколи не стануть симпатиками Зеленського. Ну от погодьтеся. Наступну свою акцію вони планують на день річниці початку Майдану, 21 листопада. Наскільки це небезпечно для влади, як ви відноситесь до цих хвиль протесту? І ну, є вони загрозою для Зеленського чи ні? Ми відносимось до цього з розумінням. Ми не вбачаємо цьому загрози. Ви бачите, що брами на Банковій жодного разу не зачинялися. Люди приходять, протестують, висловлюють свою думку. Вони на неї мають право. Переважна більшість суспільства, я переконаний, бачить, що важко, але процес припинення вогню і розведення сил у Золотому відбувся. І там все нормально. Зараз, вибачте, в станиці Луганській. Зараз на черзі Золоте. І будемо сподіватися, що все буде нормально. Далі буде Петрівське. Далі, дай Боже, буде саміт у нормандському форматі, де нарешті ми зможемо почути не в якихось там переказах, а просто пряму позицію російської сторони і подивимось, наскільки це загрозливо або навпаки, можливо, дійсно там є якась надія на деескалацію конфлікту для України, чого, звичайно, ми всі бажали би, але не ціною, звичайно, там фатальних і ризикованих для нас поступок. Ну, цього не буде точно. Подивимось. Почули, зрозуміло. Цього тижня, якщо про протести, знову протестували аграрії під Верховною Радою, так? І вони вимагали зупинити земельну реформу у тому вигляді, якому пропонує уряд. Ну, такі акції можуть зупинити просування земельної реформи чи ні? Ми постійно, тут я кажу ми, тому що я входжу в групу, яка займається від парламенту комунікаціями цієї реформи. Мої колеги постійно зустрічаються із аграріями. Я хочу зазначити, що вже почалися акції, коли приїздять власники паїв і кажуть, ні, давайте реформу. Ми хочемо врешті-решт отримати право свою землю, якщо не продати, то здати її за нормальні гроші в оренду, тобто підвищити оренді ставки. А вони можуть взятися лише з ринку. Коли земля потрапить на ринок, ринок покаже справедливу, значно більш високу ціну, і люди зможуть отримувати вже достойну платню. Так що, знову-таки, це зіткнення різних поглядів, за якими стоять різні економічні інтереси. В цьому немає нічого кримінального. І наше завдання, як влади, владнати, як то кажуть, інтереси владнати всіх зацікавлених якимось шляхом. Ну, якщо є ось такі полярні думки, так, є різні групи впливу, зрозуміло. Можливо, референдум все ж таки потрібно проводити по цій? Я вважаю, що затія з референдумом дуже і дуже невдала, і вона дуже і дуже політична, тому що це приватна власність людей. Вона у них, їм держава віддала в 90-ті роки. Про що референдум? Це так, знаєте, давайте зараз проведемо референдум, чи може не відібрати у нас у всіх приватизовані в 90-ті роки квартири. Що ми робимо? Це божевілля. Це у людей власність, тільки їх позбавили можливості її власно розпоряджатися. Як запитати? Можна запитати, відкритий ринок зараз чи за 5 років, слухайте, наприклад? Ми бачили в останньому дослідженні, я на нього навіть посилався, коли диспутував з Юлією Володимирівною Тимошенко прямо з трибуни, в Раді. Питання, ви, за зняття мораторію? Ні, за те, щоб він був продовжений. А ви за те, щоб власники паїв отримали вільне право купляти, продавати землю, і щоб фермери отримали таке право? Та ж сама, там 70, там 70. Тут за мораторій, тут за те, щоб люди отримали право. Уявіть собі, ми виходимо на референдум з такими двома запитаннями. Отримуємо 70 там, 70 там. І що ми далі з цим робимо? Ні, це потрібно розв'язувати. Про це говорить соціологія, саме про ось такі цифри, що люди дуже суперечливо відповідають на питання про ринок землі, дивлячись від того, як ставлять їм питання, які питання задають. Тому що, на жаль, на цьому маніпулювали руками. Я вам дуже дякую за цю розмову. Микита Потураєв, депутат від «Слуги народу», відповідав на мої питання. Політичні підсумки цього тижня і роботу Верховної Ради коментували
сьогодні і в опозиції. Ось що сказав співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. У нас была бурная неделя, и все это сопровождалось скандалами, которые просто возмущают людей. И этот сексуальный скандал, и вся эта история с провалом Следственной комиссии по Одессе, которая абсолютно позорно проявила слуга народа себя, когда прошло, регламентный комитет прошел, рекомендовал создание Следственной комиссии по расследованию трагедии 2 мая 2014 года, когда погибло больше 50 человек в Одессе. И «Слуга народа» провалила голосование, комиссия не была создана. И одесситам это просто плевок в лицо, потому что ну, они же голосовали за людей этих. И те люди отказали в справедливости, не создали комиссию. А еще очень важный такой момент был, я считаю, что вот лакмусовой бумажкой было голосование за закон 1122, это формирование справедливой цены на газ для всех категорий потребителей, потому что коммунальные тарифы это как раз... Вот этот тарифный геноцид – это то, от чего обещали все политические силы увести людей и убрать вот этот тарифный геноцид. И когда я внес законопроект 1122, которым устанавливается справедливая цена на газ, а соответственно и снижение коммунальных тарифов будет, что при цене на газ 3800 гривен, которые мы расчетным путем установили, и этот закон позволял сделать, то это было бы существенное облегчение жизни людей. И вот когда они поддержали этот законопроект тоже, это еще раз очередной показатель того, что правящая партия «Слуга народа» не собирается выполнять предвыборные обещания. А надо показывать отношение фермеров к вот этим инновациям так называемого закона рынка земли, который на самом деле можно назвать смело закона рабства. И я надеюсь, что дослушается, потому что если... каким-то образом, ну, правда, мы заблокируем, я уже сказал, будем протестовать против этого и не дадим, но люди, они вообще доведены до отчаяния, и могут быть разные социальные бунты, когда люди поймут, что их обманули и привели к земельному рабству. Вот очень проблематичная ситуация, они не понимают всей опасности, вот они даже не понимают, что настолько чувствительный вопрос нельзя под одеялом принимать. И это не тот вопрос, который пройдет через зал, а дальше там, глядишь, как-то само собой рассосется. Это шаг к народному бунту. Потому что люди не понимают, люди боятся этого закона. И скрыто, в общем-то, чувствуют, что их ведут к обману. Мы как раз надеемся, что разведение произойдет, потому что это реальный шанс к мирному урегулированию конфликта. Это очень важный шаг безопасности. И понятно, что мы поддерживаем в этом отношении президента и его усилия для того, чтобы скорее были разведены войска. Формула Штайнмайера принята, часть Минских соглашений, встреча в нормандском формате, сделана дорожная карта. Очень важно подготовить эту встречу хорошо. И очень важно, чтобы все даже политические силы, которые хотят мира, они объединились, и мы за это. И вместе все продвигали страну к миру, потому что альтернативы нет. Мы подали 221 поправку к первому чтению и учли только одну, к сожалению. Но мы дальше продолжаем борьбу, потому что и финансирование инвалидов, чернобыльцев, ветеранов, социальные выплаты, которые нужны многодетным семьям, это государственная поддержка угольной отрасли. Вот все эти чувствительные вопросы, которые нам каждый раз избиратели ставят, они заставляют нас быть принципиальными при подходе к бюджету 2020. Если мы увидим, что продолжается дальше игнорирование прав наших избирателей, наших людей по защите социальной, то мы, конечно, не поддержим этот законопроект, поскольку видим, что он вообще переписан с законопроекта прошлых лет. Вот поменяй лица в правительстве, верни как бы тех, кто был до этого, и один к одному бюджет 2019 года. И 2018, и 2017. Увеличение выплат силовикам и замораживание социальных выплат. Вот что мы увидели и против чего мы боремся. Поэтому наша борьба будет продолжаться. Мы понимаем, что мы защищаем людей, и это дает нам силы отстаивать их интересы.
Мер Києва Віталій Кличко написав заяву в поліцію. Він вимагає притягнути до кримінальної відповідальності голову Офісу президента Андрія Богдана. Підстава – лист, який Богдан подав ще влітку до Кабміну з вимогою звільнити Кличка з посади голови Київської міської держадміністрації. Кличко наполягає, що Богдан вийшов за межі своїх повноважень. Мовляв, керівник Офісу президента не має права вирішувати, коли звільняти очільників державних адміністрацій, і розцінює лист як самоуправство. Сьогодні ветерани Азову, ті самі, з якими Володимир Зеленський спілкувався у Золотому на Луганщині, влаштували прес-конференцію в Києві на Банковій. Під стінами Офісу президента вони висловили свій погляд на ситуацію з розведенням військ та анонсували вже з понеділка нові акції на фронті. На сьогоднішній день ми набрали велику кількість і анкет, і звернень, і взагалі вже дієвої допомоги. Тому ми розширяємо цей формат. Ми їдемо на всі в ключові населені пункти нашої лінії розмежування. Це 35 населених пунктів, які найближчим часом мають отримати це так зване розведення. Будемо реагувати у кожній цій точці на ті виклики, які нас будуть чекати на місці. Протестами зустріли Володимира Зеленського сьогодні в Тернополі. Президент приїхав туди, щоб представити нового очільника області. Але довелося спілкуватися також з представниками Нацкорпусу і руху «Ні капітуляції». Вони зустріли президента вигуками «Ганьба» просто в будівлі адміністрації. Вимагали відповісти на запитання «Чий Крим?» та вибачитись за нечемну, на думку активістів, поведінку депутатів від «Слуги народу» з колегою з «Європейської солідарності» Яною Зінкевич. Ну, а що ж, власне, в Золотому? Наш воєнкор Ігор Левинок побував у цій частині фронту. Далі його репортаж. Ранок. Колона автомобілів ОБСЄ прямує до лінії розмежування в районі Золотого. Їдуть спостерігати, як відбувається процес розведення військ. Для преси ця ділянка закрита. Містечко Золоте. Адміністративно цей населений пункт поділяється на 5 частин. 4 з них контролюють українські силовики. Оте саме горизвісне Золоте-4 розташоване за КПВВ, ближче до лінії розмежування. Наразі усі шляхи туди перекриті поліцейськими патрулями. Командування об'єднаних сил запровадило низку обмежень на пересування для цивільних осіб. Командувач ООС запроваджує режим «жовтий». Жорсткі правила – в'їзд-виїзд до зони розведення локалізований. Правоохоронці набули спеціальних повноважень. Можуть забороняти рух транспорту та пішоходів. До порушників застосовувати зброю. За кордони силовиків потрапляють лише місцеві. Це Ясинувата, Богуславське, Горіхове, Золоте та Катеринівка. Для них КПВВ працює цілодобово. Для того, щоб потрапити на ту територію, підстава – це паспорт, де є реєстрація цих 5 населених пунктів. Розведення військ в околицях Золотого 4, хоча й обіцяли давно, стало несподіванкою. У вівторок на інвестиційному форумі в Маріуполі міністр закордонних справ заявляє. Зараз відбувається відведення Золотого. Якщо ми з Золотого розведемо сьогодні, завтра, післязавтра, оскільки там дні потрібні, ми зможемо перейти до Петрівського, коли достане 7-й день. І Петрівський буде закритий, але я сподіваюся, ще 7-10 днів. Якщо це відбудеться, не буде обстрілів, тоді буде відкритий весь шлях до нормандійського зустрічі. Президент Володимир Зеленський каже, там дотримуються режиму тиші. Все спокійно відбувається, в цій ділянці немає ніяких обстрілів. Це не в цій ділянці, ні. Тож Збройні сили виконують наказ, відходять. Водночас армійці зазначають, загалом становище на передовій не змінилося. На інших ділянках ворог обстрілює наші позиції і до того ж із заборонених калібрів. За минулу добу ворог застосовував повний арсенал забороненої мінськими домовленостями озброєння. А саме 8 разів було зафіксовано обстріл зі 120-го міномета та 39 мін по позиціям поблизу Бахмутської траси з 82-го міномету. Також було застосовано озброєння БМП-1, СПГ та інших видів зброї, заборонених мінськими домовленостями. Ні кроку назад. Це позиція ветеранів і добровольців. Вони вже закріпилися в Золотому 4. Скласти зброю їх переконував сам президент.
Все одно будь-яка війна, вона закінчується будь-якою дипломатією. Добровольці відповідають, зброї при собі не мають і золоте не покинуть. Наше перебування тут взагалі не протирічить ніяким законам. Зброя повністю юридично вся легальна. Зараз вона зберігається в місці, де ми маємо на це право і куди в нас є доступ. Поліція запевняє, активістів не виганятиме. Якщо їх будуть штурмувати, уж повірте, я один із перших, хто напишу рапорт на увольнення, навіть не буду цього робити. Я в житті цього не зроблю. Чуш. Тож добровольці можуть залишитися в Золотому, можуть виїхати із зони розведення, а от повернутися – ні. Ми не можемо там по декілька годин буває проїхати якісь блокпости чи передати людям їжу, теплий одяг чи воду. Розведення військ самі жителі Золотого розцінюють неоднозначно. Чимало людей цей захід підтримують і сприймають розведення як шанс на мир. Ну а чого не прийдуть? Та не прийдуть. Ну чого не прийдуть? А це пан Володимир. Майже 30 років працює на тутешній шахті. Каже, третина жителів Золотого не хочуть, аби українська армія йшла. Бояться помсти бойовиків і тих, хто їх підтримував. Большинство смотрят не украинские телевизионные каналы, они до сих пор смотрят ОРТ и откровенно считают, что это самый правдивый канал. Місцева гімназія. Зараз на канікулах. У напівпідвальному приміщенні працює школа мистецтв. Діти малюють і вчаться музики. Тема війни тут у всьому. Пулі, от оно зло. Тож осторонь від подій не залишаються ані педагоги, ані учні. Висловлюють і свою позицію, і свої страхи. Якщо Україна відведе війська, то де гарант, що оці люди, будемо їх так називати, не підуть далі. Десятирічна Карина роздивляється мапу України. Знаходить і Луганськ, і Донецьк. Мріє побувати там. Дитяча логіка, вона така. Це наша земля, і ми повинні побідіти. І ніколи не повинно бути війни. Із Луганської області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Іван Шеремет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Перший пішов. Депутати зняли недоторканність зі свого першого колеги у цьому скликанні – Ярослава Дубневича. Саме цю людину у ЗМІ давно називають королем кешу та хазяїном української залізниці. І от саме через залізничні оборудки антикорупційне бюро і порушило проти нього кримінальне провадження. Та чи вдасться довести справу до вироку? Та в чому конкретно звинувачують Дубневича, розбирався Богдан Вербицький. У супроводі адвоката нардеп Ярослав Дубневич заходить до суду. Всередині на нього вже чекають. Перед початком засідання – короткі консультації з захисниками. Прокурори вимагають узяти Дубневича під варту з можливістю застави в 93 мільйони гривень. Саме стільки слідчі оцінюють збитки держави від дій Дубневича. Супереч інтересам держави, господарюючи наших і своїх бажаючих постання, створили умови і організували закупівлю стілочних переводів запасних частин за завищеними цінами. Не наведено жодних фактів, немає жодних свідчень від свідків, що я персонально давав якісь доручення. Про непублічних Дубневичів публічно заговорили два тижні тому. І відразу стало зрозуміло, над братами збираються хмари. Тоді генпрокурор передав у Верховну Раду подання на притягнення до кримінальної відповідальності на брата з мандатом Ярослава. А вже цього тижня Дубневичі серед перших у антикорупційних новинах. У вівторок НАБУ проводить обшуки в маєтку Богдана на Львівщині. У середу регламентний комітет береться за прокурорське подання та мають вирішити, чи дозволити голосувати за зняття недоторканності та арешт Ярослава Дубневича. На засіданні – аншлаг, десятки телекамер, Рябошапка, Холодницький і головний фігурант. Дубневич, який зазвичай журналістів уникав, тепер сам намагається з ними жартувати. А ще каже, арештованим бути не хоче, зі звинуваченнями не згоден. Я не бачу жодної причини для того, щоб вже і зараз голосувати на те, щоб мене притягати, осуджувати і жити з ними. Я нікуди не втікаю і не збираюся втікати. Суть справи вже на засіданні викладає генпрокурор. За його словами, Ярослав Дубневич, коли був головою транспортного комітету, організував корупційну схему – тендер між двома підконтрольними йому компаніями та підприємством. Ми маємо два підприємства і маємо дві прокладки. От якби не оці дві прокладки, то держава, державне підприємство могло би закупити стрілочні переходи
на 93 мільйони гривень дешевше. Народний депутат був, власне, стоїть на вершині цієї всієї схеми, і, власне, зв'язки дають підстави вважати, що даних для оголошення підозри, затримання і арешту є достатньо на цій стадії судового слідства. Один із доказів демонструють просто на засіданні. Це запис телефонної розмови керівників підконтрольних Дубневичу підприємств. Вони неодноразово згадують про Славу, з яким все узгоджують. Прокурори певні, Слава – це Ярослав Дубневич. І от саме головне, уїжджає, було дано вказання йому не спішить. Це проміжду так, шепотом сказав. Це Слава сказав, так? Да? І Славіку сказали, Слава, ми на дорогу раніше, чим ти появився. Звісно. Треба нам розказувати це все, хто що діяв. Слава Україні, Дора. Може вони говорили про Славу Україні? Там є Слава. Там є Слава, про якого говорили на розмовах. Говорили на базарі багато що говорять, а на паркані багато що написано, а заглянеш, а там будова. Отже, чим відомі брати Дубневичі? Богдан і Ярослав – бізнесмени із Львівщини, родом із села Зубра, зрештою там вони живуть і досі, але вже в маєтках. Починали з низів і, що називається, вибилися в люди. Спочатку розкрутили власний бізнес і тривалий час входили в сотню найбагатших українців за версією різних видань. Ярослав Дубневич – народний депутат з 2012 року, Богдан Дубневич – з 2014-го. У Верховній Раді минулого скликання обидва представники тоді провладної фракції БПП. Особливо Дійну Славу Дубневичі здобули рівно 3 роки тому, коли загал побачив їхні декларації. Жодних порушень в моїй декларації не знайдено. Натомість там були знайдені фантастичні статки. Декларація Богдана Дубневича була найдовшою серед депутатів, майже на сотню сторінок. Загалом у братів 68 квартир, 20 будинків, 500 земельних ділянок і гори готівки. У буквальному сенсі їх називали королями кешу. На двох майже 30 мільйонів доларів. Якщо уявити це в 100-доларових купюрах, вийшло б 300 кілограмів грошей. Звідки в скромних депутатів всі ці скарбиці? Запитання, принаймні у ЗМІ, виникали давно. Дубневичі були незмінними лідерами десятків журналістських розслідувань. Говорили про збагачення братів на Укрзалізниці та про зловживання службовим становищем. А от розслідування правоохоронців спускали на гальмах. Для НАБУ це вже спроба номер 5 взяти Дубневича. Перших 4 подання були повернені генеральним прокурором. 3 з них повернув попередній генеральний прокурор Юрій Луценко. Справа не нова. Сама схема розслідується НАБУ з 2016 року. Перші підозри було отримано майже рік тому назад. Більше того, підозра Дубневичу була вже давно готова. Просто Луценко Юрій її не підписував. Той Луценко, який очолював фракцію до призначення, членом якої був Дубневич. Утім, цього разу прокурорське подання комітет пройшло. Далі своє слово мали сказати депутати. Я буду на засіданні. Я готовий до будь-якого рішення в Верховній Раді України. Четвер для Ярослава Дубневича став точно не найкращим днем. На засіданні він таки прийшов перед голосуванням словесний герць із генпрокурором. Внаслідок того, що впхали 2 прокладки, держава понесла збитки на 93 мільйони. Ці прокладки по документам, по відкритим державним реєстрам підконтрольні народному депутатові Дубневичу. Це відкрита інформація. Я не скоював того, в чому мене звинувачують. Зазначені в поданні є припущеннями, з чим погоджувався і генпрокурор, діючий генпрокурор Рябошапка. Та переможцем виходить генпрокурор. Спочатку Дубневич стає першим доторканим депутатом цього скликання, потім депутати дають згоду і на його затримання та арешт. До речі, за останнє більшість «Слуг народу» та «Голос». Решта фракцій утрималися. Ти розумієш, що сьогодні ти погодився, наприклад, дати підняти руку за притягнення до відповідальності пана Дубневича, а завтра може бути ти наступний. У Верховній Раді Дубневича не затримували. До речі, він знову був незвично привітний з журналістами. Розповів, що вже і сумку в ізолятор склав, узяв книжки та спортивки. Утім, однією кримінальною справою в Дубневича може не обмежитися, кажуть антикорупціонери. Я нагадаю, що коли Дубневича антикорупційне бюро догнало менеджмент Дубневичів по крадіжці майже 1,5 мільярда газу нашого з вами, то тверді господарники ледве не залишили в опалювальний сезон 2 міста Львівської області. А ще є провадження, де вони
де й фігурують впроваджені по майже 2 мільярдам відмитих коштів. А ще є недекларування, а ще багато всього іншого. А ще було незаконне збагачення, яке було вбито Конституційним судом. Звичайно, що мають органи всі розглядатися, чи буде вирішено прокурором і погоджено судом про об'єднання, чи це буде доцільно, ну, це вже процесуальні рішення, які не мають фінально вплинути, наприклад, там, на міру покарання цьому депутату і, можливо, ну, його брату. Справа Ярослава Дубневича розглядає новостворений Вищий антикорупційний суд. За словами генпрокурора, інкримінована Ярославу Дубневичу стаття передбачає до 12 років ув'язнення. А от де народний депутат проведе наступні 2 місяці, суд вирішить завтра. У засіданні оголосили перерву. Богдан Вербицький, Ірина Баглай, Дмитро Курченко та Василь Синіцин. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Випадків дифтерії в Україні дедалі більше. А от упевненості в тому, що кожному, хто захворів, вистачить препарату для лікування, немає. Чому в 21-му сторіччі українці такі беззахисні перед смертельними недугами? І чи вдасться зупинити наступ дифтерії та інших інфекцій? Запитаємо про це у міністра охорони здоров'я України Зоряни Скалецької, але в наступній частині нашої програми після реклами. Назад у середньовіччя. Чому у 21-му сторіччі українці такі беззахисні перед смертельними хворобами? І чи вдасться зупинити наступ дифтерії та інших інфекцій? Конопляні пристрасті. Чи на часі легалізація медичної марихуани? Та хто і чому заважає цьому процесу? Чи й досі управдом друг людини? Які обов'язки і права мають управителі вашими ОСББ? І як знайти на них управу? Небезпечне марнотратство. Хто примушує нас викидати щороку тонни їжі? Скільки мільярдів на цьому заробляють? І як навчитися економити і харчі, і гроші? Подробиці тижня, ми повертаємось у прямий ефір. Каліфорнія у вогні. Лісові пожежі в цьому знаменитому американському штаті вирували весь тиждень і набули масштабу природної катастрофи. Постраждали всі – від власників бідних будиночків у маленьких селищах до голівудських зірок з їхніми розкішними маєтками. Кількість евакуйованих – десятки тисяч, збитки на сотні мільйонів доларів. Чому навіть Сполучені Штати із їхніми, здавалося б, величезними можливостями не можуть впоратися з природними загрозами? З'ясовував Дмитро Онопченко. Зрозуміти масштаб того, що відбувається в Каліфорнії, можна хіба, якщо в небо на гелікоптері піднятися. Величезні клуби диму, через які проривається полум'я. На кілометри ділянки випаленої землі видно пожежників, які з останніх сил гасять нові і нові загоряння і покинуті будинки. Даними CNN, зараз на території штату щонайменше 12 масштабних пожеж. Дрібних вогнищ ніхто вже і не рахує. Полум'я поширилось з півночі на південь Каліфорнії. І ті, хто втекли від стихії, тепер повертаються, часто бачать лише згарища. Меттью Вальдіві хизувався, що він пестунчик долі. Чудова робота, сім'я, маєток у Сан-Бернардіно. І не десь на околиці, а в престижному районі, близько до знаменитостей. Ось який вигляд його дім має зараз. Тут у нас парадні двері були. Тут наша спальня, а трохи далі ванна. Тут гараж розміщувався. Піднімаєтеся сходами, а там вітальня-кухня. Поверхом вище кімнати для гостей були. Проблема ще й в тому, що Меттью, як і багатьом місцевим, ці збитки ніхто не компенсує. Страхова компанія завбачливо внесла пожежі до форс-мажору, випадків, коли поліс не діє. А з будинку сім'я вибігла вночі, фактично кожен в чому був. Я просто розбудив дружину, сказав: «Хапай дітей, документи, паспорти, посвідчення водія, свідоцтва про народження» і біжив в машину. А я ще спробую сусідів добудитися, сказати їм, що насувається. Цього тижня не було нікого, хто почувався б у безпеці, бо вогонь розносив вітер. І коли він змінював напрямок, полум'я з'являлося там, де його і не чекали.
Вітер усе роздмухував, спалахували вуглинки, які, здавалося б, давно згасли, на величезній відстані від самого вогнища. І пожежа ширилася. Ось що тут відбувається. Приміром, історична будівля, дуже цінна і красива. Так її просто спопелило, а сусідні будівлі цілісінькі. І це справді була лотерея. Байдуже, бідний ти чи заможний, твій дім міг бути наступним. У паніці тікали голівудські зірки і навіть сам Термінатор, Арнольд Шварценеггер. Його будинок теж опинився в зоні пожежі та, зрештою, не постраждав. І якщо сильним світу цього було куди перебратися, тисячі простих людей опинилися на дворі. Ми першу ніч провели на автомобільному паркованні, потім спробували дістатися евакуаційного центру, але там не було електрики, тому ми в сусіднє місто приїхали і переночували в машині. Я, чоловік, дочка, три собаки і кіт. Знеструмлення додало проблем не менше, ніж пожежі. Понад 2 мільйони людей залишилися без електрики. Після того, як каліфорнійська комунальна компанія просто вимкнула свої генератори в північній частині штату, щоб обладнання не зайнялося. Техніку частково врятували. Та весь цей час люди були настрашені, бо не могли ані телефони зарядити, ані їсти приготувати. Я такого за все життя не пам'ятаю. Це просто руйнує тебе, коли прокидаєшся, а все небо помаранчеве. Враження, наче сонце сходить, але це все від полум'я, що насувається. Музейники схопилися за серце, коли під загрозою знищення опинилася меморіальна бібліотека Рональда Рейгана. Та її вдалося врятувати. Люди з жахом дивилися, як вогонь раптово поповз угору крутим схилом біля музею Гетті, унікальної скарбниці художніх творів, вартість яких грошима навіть не вимірюється. Кілька будівель полум'я просто злизало на своєму шляху. Але музейний центр обійшло. При цьому місцеві, кажуть, врятували випадковість. Мовляв, дикі кози з'їли рослинність на схилах біля Гетті-центру. І спустошена земля менше горіла, ніж як могла би палати суха трава. Я тепер весь час боюся. Боюся вогню. У нас тут не так багато було пожеж за останні роки. У цій місцевості взагалі довго нічого такого не ставалося. Тож панікуємо, бо живемо просто серед пекла. Тим, хто таки дістався до тимчасових притулків, де електрострум був, пощастило більше. Ось один з них – у школі, коли ліжка поставили в коридорах і спортзалі. Цих людей хоча б годували, але змусили кинути неподалік своїх домашніх улюбленців. І з ними в притулок не зайти. Я була сполошена. Цей вітер. Здавалося, охоплені полум'ям гілки падають просто на тебе. Але ми вибрались на південь. Багато людей тікали від цього жаху. Часто покидали і ферми, і тварин. Ці люди, які поруч розводили коней, врятувавши своїх улюбленців, захлинаючись від чаду, збирають тепер по порожніх сусідських будинках залишених тварин. У нас коней 20. Так, ми їх врятували, про них зараз дбають. Тож ми намагаємося овець і кіз витягати. Це все, що ми в цій ситуації можемо. Кожна така історія вражає, а їх сотні. Люди плачуть, скаржаться, а головне – запитують, як могло статися, що в Америці, де в рятувальників астрономічні бюджети й на техніку гроші не шкодують, все дійшло до такого. Влада каже, ситуація змінюється і клімат змінюється. Пожежі почастішали та стали інтенсивнішими та тривалішими. Науковці зізнаються, весна стала коротшою, дощів поменшало, тож сухі дерева спалахують як сірники. Та й літо постійно ставить температурні рекорди. До того ж, таких вітрів тут ніколи не було, сильних і мінливих. Цими вихідними вони мають трохи вщухнути, тож рятувальники сподіваються, що пожежі йтимуть на спад. Але у будь-який момент вони можуть повернутися. І перед цією стихією людина з усіма її технологіями безсила. Зі Сполучених Штатів Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, Американське бюро телеканалу «Інтер». Не вщухає у Штатах ще й політична стихія. Скандал навколо імпічменту. Напередодні конгресмени проголосували за формальне рішення, яке необхідне для розслідування проти Дональда Трампа. І от тепер від закритих слухань у Конгресі Америка переходить до відкритих процедур. Кожна зі сторін, і демократи, і республіканці, зможуть запрошувати своїх свідків, ставити їм запитання. Та й загалом процес буде більш схожий на судові слухання. Сам Трамп, як і раніше, називає розслідування полюванням на відьом та намаганням демократів виграти вибори без голосування.
маючи на увазі вибори президента, що мають відбутися восени наступного року. Однак демократи впевнені, що президент уже заслужив принаймні на уважне дослідження його рішень та мотивів. А якщо говорити про звичайних американських виборців, думки розділилися майже порівну. 49% за імпічмент, 47% проти. Насправді це дуже неприємні показники для Трампа. Для порівняння, свого часу ідею відсторонити від влади Біла Клінтона підтримували не більш ніж 41% американців. Випадків дифтерії в Україні дедалі більше. Ось уже в Харкові захворіла жінка. Тож станом на сьогодні вже 21 людина занедужала на дифтерію. А от упевненості, що кожному хворому вистачить сироватки для лікування, немає. Чому в 21 сторіччі українці такі беззахисні перед смертельними недугами? І чи не перетвориться спалах дифтерії на епідемію? Галина Якушко розбиралася. Страшний діагноз. А які страшилки? Що це захворювання, якщо немає щеплення, може летально закінчитися? Чи загрожує Україні спалах дифтерії? І головне, чи до нього готова країна? Сироватки немає. О, Боже. За прийняття виїжджати, мабуть, куди-то в цивілізовані країни українцям. Та як вберегтися від хвороби? Чи заболіло? Говорить, кусь-кусь. І чи безпечна вакцина, яку колять українцям? Закрутилася голова. Запаморочилася голова. Дифтерія – це гостре інфекційне захворювання. Починається як ангіна з болю у горлі та високої температури. Та згодом на мигдалинах утворюється сірий наліт і плівка, які можуть призвести до задухи. Збудник недуги – дифтерійна паличка, яка виділяє токсин. Кожен десятий хворий помирає від ускладнень. Ускладнень буває дуже багато різних. Можуть бути і вплоть до енцефалітів, і менінгіти, і запалення легенів, і запалення нирок, і міокардити. А от препаратів для лікування дифтерії в Україні дуже мало. Аби врятувати життя хворому, необхідно терміново ввести протидифтерійну сироватку. У нас її не виготовляють. До 2014 року закуповували в Росії, тепер завозять за кордону, переважно з Індії, як гуманітарку. На всю країну менше 200 доз. 200 доз – це на 4 взрослих чоловіка. Це не на 200 больних, щоб ви розуміли. Востаннє епідемія дифтерії була у 90-х роках, тоді померло майже 700 людей. І це при тому, що і рівень вакцинації був вищий, і сироватки було вдосталь. Лікарі кажуть, такі епідемії повторюються раз на 20 років. Тож нова хвиля може бути зовсім скоро, і ми до неї не готові. Якщо епідемія дифтерії розгоріться в такому ж ключі, як це було 90-ті роки, то там ні одна країна, включая Індію, наверное, не зможе нам поставити сиворотки в такому должному кількості, як вона повинна бути. Єдиний метод захисту – щеплення. З дифтерійної палички відділяють токсин, очищають і вводять людині, аби організм виробляв імунітет. Зараз в Україні вакцинована лише половина людей, і це мізерна цифра. Аби вберегтись від епідемії, щеплені мають бути не менше 90%. Досі українці вакцинацію нехтували. Та після спалаху дифтерії побігли до поліклінік. А політики і зірки навіть піар на власному здоров'ї роблять. Я теж буду в медичному мейнстрімі і спробую зробити щеплення. Для цього взяла на роботі ось таке направлення. Зробити щеплення за направленням з роботи – це один із способів. Є й інший – через свого сімейного лікаря у звичайній поліклініці. Вакцина переважно індійська, безкоштовна. Скажіть чесно, буде боліти? Чуть-чуть, звичайно, маленький укольчик. Проте, як минуло моє щеплення, трохи згодом. А поки розкажемо, як вакцинують дітей. Це больний укол. Планшетами, цукерками та навіть подарунками заманюють дітей до кабінету щеплень. Дмитрові мама пообіцяла папугу. Це укол робить зараз за попугаєм? Ну, стоїло це попугаєм? Так, звісно. Я обожаю птичок. І сподіваюся, мама мені її купить. Приз пообіцяли і нашій знімальній групі. Мені повинна ваша третина плеча. Ручку ближче до мене. Максимально ось так розслабляємо ручку.
якось ви може заспокоїти своїх клієнтів, якщо ви їм кажете зазвичай? Я їм даю в кінці приз. А для того, щоб отримати приз, треба вести себе дуже так чемно. За сьогодні вже зроблено 61 прививку. Медики кажуть, зараз в поліклініках аншлаг, вакцинуються навіть завзяті антипрививочники, і діти, і дорослі, щоправда, переважно жінки. Чоловіки чомусь більше бояться. От вони більше бояться болі. Вони прямо тут уже себе тут виминають, так уже їм страшно боляче. Щеплення від дифтерії треба робити протягом усього життя кожні 10 років. Таких ін'єкцій мені потрібно зробити ще дві – через місяць і через півроку. А все тому, що я не знаю, чи робили мені щеплення у дитинстві, а довідки немає. Перед щепленням вас огляне сімейний лікар. Якщо зі здоров'ям все гаразд і немає протипоказань, вакцинацію можна робити навіть при підвищеній температурі і червоному горлі. Це умірено красне горло. Це зараз зв'язано з тим, що у нас, во-первых, зараз екологія не дуже, плюс ще цей смог. Тобто роздраження верхніх дихальних путей, як правило, є майже у кожного чоловіка. Тепер щодо якості вакцини. Медики запевняють, уся вона якісна. Окрім індійської, є ще українська та бельгійська. Та її колять лише в приватних клініках і за гроші. Від 150 до 700 гривень. А так все буде добре. Точно? Все буде добре, запевняю вас. Взагалі не боляче. Добре. Я ж обіцяла вам Дякую. Втім, за кілька хвилин ситуація змінюється, в голові починає паморочитись. Ну, сильно боюсь. А хтось не боїться? Ні, всі люди. Можете полежати, трошки ще відпочити. Полежу. Сьогодні другий день після щеплення, жодних побічних реакцій я не відчуваю, працюю в звичному режимі, тож не бійтеся, щеплення – це не страшно. Галина Якушко, Павло Лисенко, Юрій Романюк. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Ну що ж, давайте розставимо всі крапки над «і» з нашою гостею Зоряною Скалецькою, міністром охорони здоров'я України. Пані Зоряно, я дуже радий вас вітати. Дякую, що знайшли час у вашому щільному графіку. Ну, що будемо робити з нестачею в Україні проти дифтерійної сироватки? І якщо інфікованих, не приведи Господи, стане більше? Чи впорається країна з такою кількістю препарату, що є зараз? Давайте так. Сироватка вводиться лише в визначених, передбачених документами ситуаціях. Це перше. Друге. Сироватки на сьогодні в нас є вже трошки менше 200. До кінця листопада нами ще проведено перемовини, буде 450. Ми кожного тижня ведемо, і кожного дня, і кожного тижня підсумовуємо для міністерства, для оперативних рішень, але кожного дня ведеться облік ситуації по країні для моніторингу, чи збільшується динаміка, і наскільки вона серйозна. Тобто, насправді, ми моніторимо ситуацію для того, щоб розуміти, коли нам потрібно знову буде дивитися про необхідні збільшення. Але 450 сироваток на кінець листопада, насправді, в нас вже гарантовано й буде. Але наше завдання основне зараз думати не про те, де знайти більше сироваток, а, власне, зробити все. І дуже вдячна за такий ефір, за таку передачу, якщо було зроблено сюжет. Все зробити для того, щоб охопити вакцинацію максимальну кількість населення. На минулих вихідних в Закарпатті за вихідні 3,5 тисячі людей було провакциновано. Це хороша динаміка, яка говорить про те, що якщо ми так далі будемо рухатись по всій території України, у нас є дуже, скажімо так, області, котрі мають хороший рівень, Запорізька, наприклад, так, вакцинації є, які недостатні, але якщо ми всі інтенсифікуємося, нам не треба буде думати про сироватки. Але все ж таки погодитися, таких програм, таких сюжетів, як у нас, все одно на сьогодні замало. В Україні дуже багато людей, які не сприймають щеплення ні собі, нічого страшніше для дітей. Якось, як з цим бути? Власне, для цього ми є на сьогодні, ми розмовляли з регіонами, всі департаменти охорони здоров'я, селекторна була нарада, на якій ми домовилися, що кожен регіон, крім роботи з лікарями, крім роботи з батьками, крім роботи в закладах охорони здоров'я, так само буде займатися інформаційною компанією через регіональні медіа, регіональні газети, телебачення чи то радіо, для того, щоб ми всіма зусиллями, як в Києві, центральні канали, так само і в регіонах. Тобто це є інформаційна компанія дуже серйозна. І ми ще далі будемо інтенсифіковувати. Ця робота є, власне, з лікарями, щоб лікарі інформували, з сімейними лікарями. Тренінги для них проводять. І це, насправді, і робота, ну, в першу чергу, числі роз'яснювальна робота роз'яснювальна, скажімо так. Да. Чи не вважаєте ви, що потрібно трохи, або повністю змінити політику держави щодо закупівлі от тієї ж протидифтерійної сироватки, якихось інших ліків проти особливо небезпечних інфекцій. Ну, щоб не було таких ситуацій, коли населення нажахане, розумієте, тим, що є дефіцит. Можливо, потрібно закуповувати на рік вперед, навіть розуміючи, що більшу частину
і, слава Богу, не використаємо та викинемо. Ні, ми повинні використовувати наші кошти, які в нас в країні є ефективно. Ми не можемо закупляти так, щоб потім викидати. Нам потрібно мати розуміння кожним громадянином, що якщо він провакцинований і йде згідно календаря, то насправді йому не треба переживати, скільки вакцин буде закуплено чи не закуплено. Це перше. Друге, ми зараз працюємо над досконаленням цих процедур, в тому числі розширенням проти вакцинальних показань для того, щоб, знову ж таки, більше було довіри до цього процесу і більше людей було в стабільному, нормальному режимі щеплень. Угу. Тоді не буде таких скачків, таких не буде занижень по відсотках покриття вакцинування, і тоді ми зможемо виходити на стабільний рівень, і ми не будемо переживати закупити за більше, угу, про запас. Ну, механізм зрозумілий. І на сьогодні, насправді, в нас є вся позитивна динаміка і підтримка, в тому числі, там, ЮНІСЕФ, наприклад. Всесвітньої організації охорони здоров'я. І я думаю, що на сьогодні ми маємо і підтримку місцевих органів влади, які так само розуміють, що це спільна справа. І сімейні лікарі, котрі на сьогодні ми зробили велику ставку в реформі, що вони стають сімейними, власне, так, максимально близькими і довірливими для родини, теж це їхня робота, теж роз'яснює. Пані Зоряна, давайте вже до більш тоді загальних питань. Ви вже 2 місяці як при посаді, ми вперше з вами спілкуємося як з міністром охорони здоров'я. Ну, за вашою оцінкою, що головне вам вдалося і що, на жаль, не вдалося за цей короткий період? За 2 місяці, насправді, ми робимо все для того, щоб, які зараз пройшли, для того, щоб консолідувати всі наші зусилля над тим найважливішим, що нам потрібно зробити. Одне з них – це, власне, та зміна в системі охорони здоров'я для того, щоб за наші можливості, які є на сьогодні, лікарі, лікарні і кошти, максимально дати можливість отримати медичну допомогу. Це йде мова про дальшу трансформацію. Ми на сьогодні дуже інтенсивно працюємо над наказами і постановами Кабміну, котрі треба підготувати і прийняти. Більше 20. Ми сьогодні говоримо про те, що щоб реформа почалася в квітні, ми зараз і в тому числі в Кабміні досить багато ведемо, скажімо так, підготовчої роботи. Дуже багато їх розрахунків. Ви гроші собі добре вибили у бюджет наступного року? Хотілося б більше. Хотілося б значно більше. Хотілося б більше, але я думаю, що в нас є дуже сильна позиція така, якщо ми показуємо що цю реформу, і показуємо, що вона дійсно ефективна, ми будемо точно мати збільшення. І це нам треба всім до цього ставитися так. Оскільки ми досить багато років до сьогодні витрачали кошти неефективно, роздавали по лікарням, не розуміючи за що. Тепер, з 1 квітня, ми будемо розуміти 4 пріоритетні послуги, котрі проплачуються повністю, пологи, інфаркт, інсульт, неонатальна допомога. І всі розуміють, це правильний напрямок, в котрому рухається держава. Насправді, в нас є і інші напрямки, котрі необхідно розвивати, в котрому ми розуміємо, що не так все просто і гладко 20 років тому і не рухалось, наприклад, трансплантологія. Але ми за 2 місяці з'ясували ситуацію, де ми є, зробили план дій, безпосередньо розбили його на перші-другі кроки. Тому я думаю, насправді це в нас таких викликів досить багато. Я вам можу пообіцяти, що ми будемо дуже уважно слідкувати за виконанням цього вашого плану дій. Медицина – це те, що дотично до кожного нашого глядача, тому принагідно я вас запрошую. Давайте будемо зустрічатися з вами частіше і дуже детально обговорювати все, що стосується здоров'я наших телеглядачів і здоров'я самого Міністерства охорони здоров'я. Дякую вам за цю розмову. Зоряна Скалецька, міністр охорони здоров'я, відповідала на мої питання. Франція стала ще однією державою Євросоюзу, що дозволила використання медичної марихуани. Вже половина країн ЄС легалізували канабіс для лікування, однак в Україні це питання поки вкрай скандальне. Отже, чи буде і у нас легалізація? Та хто і чому виступає проти? Будемо розбиратися сьогодні, а почнемо з сюжету Ферузи Бегматової. Давайте з'їсти хотіла. Софії 2 роки і 4 місяці. Була звичайна вагітність, перша, очікувана, без ніяких патологій там і моментів вагітності. Ми планово, я пішла народжувати, але зникли перейми, зникли потуги. І дитину вирішили повидавлювати, потім вакуум, щипці. І в результаті прокисирили. 4 години таких маніпуляцій і здоровому немовляті заподіяли непоправної шкоди. Крововили в мозок, і Софійка не дихала, коли її вже дістали. 5 тижнів на штучному вентилюванні легень. І як наслідок ДЦП, епілепсія і вторинна мікроцефалія.
Більшість відділів мозку дитини загинули. Батьки щодня навчають Софію тому, що мало бути її природніми рефлексами. Жоден навик, який Софія намагається освоїти, він не закріплюється, на жаль. От навіть тримати голову для неї – це проблема. Причина – щоденні епілептичні напади. 3-4 приступи в день. І, ну, це теж немало, і тривалість їхня там від 20 хвилин до години. Допоки ми не позбудемося приступів, розвиток її неможливий. Ліки, які зареєстровані в Україні, епілептичних нападів не знімають. Більше того, вони спричиняють низку ускладнень на внутрішні органи і мозок. Знаю вже в Києві 3 сім'ї, в кого діти не дожили до 5-річного віку. Вони просто вмирають від тих ускладнень. Про такий випадок ми вже розповідали. Маленькому Єгорові, який теж потерпав від нападів епілепсії, прописані в Україні ліки не просто не допомагали, вони фактично вбили дитину. Коли вже потім ми почали розбиратися, поняли, що це за препарат. Саме тому Вікторія Мостовенко почала цікавитися, як подібні епілептичні стани полегшують в інших країнах. І знайшла історію дівчинки Шарлоти зі Сполучених Штатів. У неї було до 300 нападів за тиждень. Шарлоті допомогла лише конопляна олія. Це було божевілля, в неї вже мало бути більше сотні приступів, але вони просто зникли. Дівчинка почала ходити, їсти і говорити. А торік Американське управління продовольства і медикаментів затвердило цей препарат для застосування у терапевтичній практиці. На честь дівчини навіть сорт конопель назвали – павутина Шарлоти. Вікторія почала спілкуватися з мамою тієї самої Шарлоти, та виявилося, в Україні лікарі бояться навіть говорити про такі препарати, бо за канабіс можна потрапити за грати. Ми не маємо права прикасатися до цього рослини. Це кандидат фармацевтичних наук, фахівець із контрактного виробництва медикаментів Іларіон Ярошенко. У людей страх, який прививався годами. Та страх перед марихуаною легко розвіяти. Треба лише зрозуміти різницю між канабісом медичним і звичайним. Медична марихуана – це не лише відома усім наркотична травиця. Це насамперед ліки, які можуть бути у вигляді сигарети, а ще у капсулах, олії, спреї та розчині. Але головна відмінність – не у формі, а в складі сировини. Медична марихуана майже не містить ТГК – речовини психотропного впливу. Простими словами, це не наркотик, це ліки. Канабіноїди, які содержаться в цьому рослині, вони не мають летальної дози. К ним не викликається привикання, і той спектр захворювань, при яких вони допомагають, це 250 видів патології. Мільйони пацієнтів потребують цих ліків. Це і хворі на рак, на епілепсію, люди з певними психічними розладами та ветерани з посттравматичним синдромом. Медична марихуана легалізована в багатьох країнах, навіть у мусульманських. Натомість в Україні пацієнтів калічать психотропними препаратами і морфієм. Морфін викликається моментальне привикання. Тобто чоловік вимушений збільшувати і збільшувати дозу морфіну. І довго на морфіні люди не живуть. Про згубність такого лікування давно відомо в Бельгії. Була пацієнтка, яка потрапила в автомобільну аварію, 2 роки приймала морфій. Лікарі були змушені постійно збільшувати дозу через звикання організму. У неї були проблеми з диханням, серцем, постійно нестабільний стан. Перехід на медичний канабіс дозволив зменшити дози морфію. А через місяць після того, як вона перестала приймати морфій, вона припинила приймати і канабіс. Виявилося, що болі від травм давно минули, і насправді в неї були болі через морфій. Пітер Гінс – засновник руху за легалізацію медичної марихуани в Бельгії. І на початку цього року тут ухвалили новий закон щодо канабісу. Пітер доклав для цього чимало зусиль, бо сам багато років вживає коноплі для знеболення. Я потрапив у страшну аварію на мотоциклі приблизно 10 років тому. У мене було багато переломів. Нога стирчала ось тут, за головою. Роздріблені ребра, зміщення руки. Вона 8 місяців була паралізована. Ліки, які мені виписували, так мене притуплювали, що я ввечері не пам'ятав, що робив удень. Перейти на канабіс Пітер вирішив сам. Каже, починав не з медичного, а зі звичайного. Просто купував травицю на вулиці. Звісно, незаконно. Але переважно мені траплявся надто міцний канабіс, і я вирішив шукати медичні альтернативи.
Українські пацієнти теж змушені порушувати закон. Вони вимушені користуватися закладками, вони вимушені купувати ці екстракти на чорному ринку. Та, звісно, такий неочищений канабіс не дає потрібного лікувального ефекту. Пітер швидко це зрозумів і почав завозити медичну марихуану для себе з Нідерландів і проводити інформаційну кампанію в Бельгії. Зараз в Україні доступні кілька препаратів на основі конопель у вигляді спреїв чи олії, а для певних хвороб держава навіть компенсує витрати на лікування. Пацієнти з розсіяним склерозом отримують знижку і купують знеболювальний спрей за 12 євро. Інші ж, приміром, онкохворі, змушені платити 160 євро за ті самі три флакони. До речі, ціна препаратів – проблема і для українських пацієнтів, для тих, кому все-таки вдається отримати доступ до потрібних ліків за кордоном. Хто із наших пацієнтів і больних може потратити 32 тисячі фунтів стерлінгів на курс лічення? Та якщо дозволять виготовляти ліки на основі очищеного канабісу в Україні, їхня вартість буде значно меншою. Але добро на це має дати парламент. Минулого тижня пацієнти навіть на мітинг виходили. Однак відповідного законопроекту про легалізацію медичної марихуани у Верховній Раді ще немає. Його лише готують. Але депутати вже розділилися на два табори – на тих, хто за, і тих, хто категорично проти. Адже ця тема надто обросла стереотипами і страхами. Феруза Бегматова, Олена Абрамович, Володимир Дєдов. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Продовжуємо обговорення галузі охорони здоров'я в Україні тепер з Іриною Сисоєнко. Людиною, яка вже багато зробила для того, щоб українська медицина наблизилась нарешті до цивілізованих стандартів. Дякую, що прийшли, пані Ірино. Вітаю вас. Дякую вам за запрошення. Ну що, нещодавно в Києві відбувся черговий марш за легалізацію медичної марихуани. Загалом це, звісно, дуже дискусійне питання, але тенденція у світі така, що медичні препарати з канабісу все ж таки все більше і більше використовуються і для терапії онкохворих, для тих, хто пережив якісь травматичні історії. Так? Що ви думаєте з цього приводу та чи підтримуєте ви легалізацію таких препаратів? Я хочу почати з того, що 44 країни світу легалізували канабіс, медичний канабіс. І це, в першу чергу, європейські країни. Це Польща, це Німеччина, Італія, Іспанія, Франція. Тобто це ті країни, які створюють можливість в цивілізований спосіб надавати медичну допомогу тим хворим, які її потребують. І я вважаю, що для України це такий тест на цивілізованість взагалі нашого суспільства в тому, щоб нарешті припинити ті речі, які стосуються популізму та всього іншого, а створити можливість майже 2 мільйонам людей, які сьогодні хворіють на онкологію. З них десь 18 тисяч дітей, які мають захворювання, це паліативні хворі. Це різні дитячі форми хвороб, які супроводжуються величезною кількістю фізичного болю, судомин. І якраз медичний канабіс може допомагати такій кількості людей. І в тому якраз полягає суть і зміст держави, щоб на рівні влади узаконити і створити державний механізм, коли справді на зрозумілих законних підставах було відповідно в Україні вирощування, відповідна сертифікація виробництва, і справді українські фармкомпанії могли б виробляти безпосередньо з цією діючою речовиною лікарський засіб, який би далі би використовували безпосередньо в знеболювачах і допомагали, рятували по суті почуття людей, фізичний біль і страждання. Якраз це стало б величезним порятунком для величезної кількості українців. Тому ми маємо створити оці відповідні стандарти, умови, змінити законодавче поле і, по суті, створити таку умову, щоб саме в Україні люди одержували високої якості медичної допомоги, а не шукали порятунку за межами України. Ну так, дійсно, ви, напевно, правильно говорите, що це певний тест для і для влади, насамперед, напевно, для нової команди Міністерства охорони здоров'я. Як ви, до речі, її оцінюєте? Чи здатні, на вашу думку, ці люди навести лад в українській медицині? Ви знаєте, будь-яка оцінка відбувається за результатами. Тобто зараз ми ще за ці 2 місяці ми не бачимо якихось результатів для того, щоб можна було справді зробити таку оцінку. Але в першу чергу я вважаю, що оцінкою буде це виконання тих пріоритетів уряду, які були задекларовані. Це зменшення смертності, збільшення тривалості життя. І ось тут якраз величезна роль Міністерства охорони здоров'я в цьому.
Ну, зараз один із найбільших страхів у людей – це все ж таки спалахи дифтерії поодинокі поки що по Україні. Всі дуже бояться, йдуть спекуляції про те, що може повторитися ота страшна ситуація, яка була з епідемією дифтерії у 90-х роках. Як ви думаєте, чи зможе держава цього разу і МОЗ, зокрема, справитися з цією ситуацією? А зараз всі сили цього суспільства, цієї медичної спільноти і уряду, влади має бути направлене на те, щоб максимально робити все можливе, щоб збільшувати кількість людей, які будуть вакциновані від цього захворювання. Але це можна буде зробити за однієї умови. Якщо уряд, Міністерство охорони здоров'я прогарантує якість цих вакцин. Дуже важливо, щоб вакцинація відбувалася якісними європейськими вакцинами. Тому що та безпосередня інформація, яка тривалий час існувала в нашій державі, коли завозили індійські вакцини, і відповідно, що різні були ситуації з певними наслідками, особливо це стосується дітей, і все це створило такий страх в суспільстві щодо взагалі питань вакцинації. Так ось питання відновлення довіри до якості вакцини має стати пріоритетом зараз для діючого Міністерства охорони здоров'я. Яких найголовніших рішень ви очікуєте від Міністерства охорони здоров'я у найближчі часи з огляду на те, що в нас все ще триває реформа у цій галузі? Чи достатньо, і до речі, питання в нас догін, чи достатньо коштів виділено у бюджеті наступного року на проведення реформи? Знаєте, мені дуже прикро говорити про те, що бюджет охорони здоров'я, який був проголосований в першому читанні, він дуже зменшує можливості для уряду реалізації медичної реформи. Той закон, який мені вдалося відстояти в парламенті, він передбачає, що 2020 року має бути фінансування не менше ніж 5% від ВВП. В цього в бюджеті немає. Тобто, знову ми будемо мати копійки, а ми всі розуміємо, що питання зараз медицини – це в першу чергу кошти. Немає коштів, не може бути жодних змін. Те саме, пам'ятаєте, ми багато разів в вашій студії говорили за проблеми швидкої допомоги. Чи вони змінили за цей час? Ні. Нібито і парламент вже новий, і уряд новий, і президент у нас новий. А питання швидкої допомоги, як були, не в пріоритеті. Як ми з вами постійно про це наголошували, так само і зараз питання державного бюджету на 2020 рік державна програма не профінансована. І я бачу, в якому жахливому стані сьогодні знаходиться швидка допомога. І я розумію, що в наступний рік буде ще гіршим, на жаль. Сумно, але будемо піднімати ці питання, зокрема, і в цій студії, це я вам можу пообіцяти. Ірина Сисоєнко, народний депутат 8-го скликання, медичний юрист і експерт з питань охорони здоров'я, відповідала на мої питання. Дуже вам за це вдячний. У Британії, вибачте, в управдоми я пішов, хай мене научать. На ринку праці з'явилася нова професія з великими перспективами. Менеджер, який керує вашим будинком. Такі наймані працівники – це дуже непогана альтернатива ЖЕКам. А от що потрібно зробити, аби в будинку з'явився управитель? Що входить у його обов'язки і скільки коштують його послуги? Все знає моя колега Олена Зоріна. Це один зі спальних районів Кропивницького і майже півстолітній будинок під управлінням ЖЕКу. А це спальний район Києва і будинок, яким уже 3 роки мешканці керують самі, створили ОСББ. В будинку у Кропивницькому ОСББ створити не можуть, бо він замалий, треба з кимось об'єднуватись. Тут лише 2 поверхи і 16 квартир. Та під управлінням ЖЕКу суцільні негаразди. І ось черговий. Від початку тижня тут дали опалення, але ця іржава і паяна-перепаяна труба не витримала. Як результат, затопила цілий під'їзд, бо вся розводка під дахом. Звісно, Наталя Кава. Я приїжджала, спросила сусіду. Наталя Геннадіївна після інсульту ледве ходить і говорить. Крім клопоту зі здоров'ям, тепер має ще й проблеми з квартирою. Стіни і стеля сирі, шпалери зіпсовані. У холод жінка має відчиняти двері і вікна, аби просушити житло. У ЖЕКу своєї провини не визнають, мовляв, то не вони, то він. Кран на трубі. При запуску вирвало кран. Бо у всякому випадку може таке статися. Ну, звісно, ми будемо мешканцям по мірі можливості будемо їм надавати необхідну допомогу. За обслуговування будинку люди платять і регулярно – 3,5 гривні за квадратний метр. Та мають те, що мають, хоча, звісно, мріють про більше. Комунальний рай можливий і байдуже, скільки років будинку. Потрібно лише вольове рішення мешканців і людина, яка візьме на себе відповідальність за об'єкт. Може, там собака – друг чоловіка? А у нас управдом – друг чоловіка.
Мешканці подарували мені такий диплом. Управдом друг чоловіка. А як ви себе називаєте? Голова. За фахом шкільний працівник. Магістр-викладач педагогічного університету. Простими словами, вчитель трудового навчання, креслення. Але тепер він сертифікований менеджер-управитель. Радянський управдом – це, умовно, майстер ЖЕКу. Управитель – це багатовекторна, багатогранна особистість. Це одночасно і юрист, і економіст, і певні знання бухгалтерського обліку має знати. Це найнятий професіонал. Керує Олександр будинком, де живе сам. І ще одним, який нещодавно перейшов йому у керування після приватного ЖЕКу. Пів на восьму підйом. З 8 години ранку вже на телефоні, то там починаю десь виходжу на будинки десь близько 9, але вже з 8 години приймаю дзвінки. І то? По-різному. І вночі буває телефонують. У його підпорядкуванні нині чимало людей. Ну, вже під 20. Це консьєржі, охорона, електрики, сантехніки. І сам він теж має босів. Я підзвітний правлінню, тобто якщо я заключаю договір з ОСББ, як керуючи справами, я кожного місяця надаю звіт про надходження і про використання коштів. Працює не задарма, а за винагороду. Так в управителів називається зарплата, яку він озвучує одразу. Середня це по Києву, здається, десь 1 гривня з квадратного метра. Якщо будинок порахує там 13 тисяч квадратних метрів, то які маємо заробити. Жахи в будинку Олександра – то лише декорації до Хеллоуіну. За 3 роки він зробив із нього цукерку. З 8 ранку до 8 вечора у нас знаходиться консьєрж. А 8 вечора до 8 ранку вже знаходиться охоронець. Це коштує 155 гривень з одної квартири місяць. Охорона і відеонагляд не лише всередині, а й на вулиці. Всі стратегічно важливі об'єкти ще й на сигналізації, як-от підвал. Нам надходить смс на телефон про відкриття будь-який час доби. І завдяки камерам ще й контролює роботу підлеглих. Дивлюсь, скільки людина о котрій годині зайшла, о котрій вийшла. Якщо це, наприклад, там 15 хвилин, то вона фізично не може виконати роботи по обслуговуванню, наприклад, того ж теплопроводу. Саме у підвалі розпочиналися головні перетворення. Були замінені повністю каналізаційні труби, труби над нами, утеплення на термометрі. 24 градуси. Відтак і цифри за опалення у платіжках зменшилися. Квартплата теж не захмарна. Зараз у нас тариф 7 гривень 40 копійок з квадратного метра. Сюди входить вже і поточний, капітальний, і резервний фонд. Додатково лише там консьєржі та охорона. Секрет у тому, що в будинку не лише витрачають на утримання, але й заробляють. На здавання в оренду якихось там приміщень технічних, комірок, площі під рекламу, як зовнішню, так і внутрішню. Зберігання гуми, наприклад, як у нас ми зробили для мешканців. Також на технічному поверсі ми приймаємо на зберігання на зиму велосипеди. Професія управителя в Україні існує менше року, але вже набуває популярності. Навчають майбутніх будинкових менеджерів у Львові, Харкові, Одесі, Запоріжжі, Чернігові, Тернополі і у столиці. Курс трохи більше тижня. Вони мають знати і технічну частину, і юридичну, і фінансову, і організацію. І, до речі, в нас в начальному курсі є також такий невеличкий блок – це управління конфліктами. Тому що ці люди мають заходити на збори співвласників і виходити бажано живими і здоровими психологічно. В нашій державі 180 тисяч багатоквартирних будинків. Це означає, що потенційно в нашій державі може бути 180 тисяч управителів. У цю професію подаються не лише досвідчені комунальники, чимало тих, хто несподівано вирішив змінити фах. 30% десь близько приходить з інших сфер. В них освіта абсолютно різна – від вчителя до політолога і також управління в сфері екології. Вища освіта і досвід у сфері не менше 2 років. Ось основні вимоги до майбутніх управителів. І, звісно, складений іспит. Екзаменаційні білети розкладаю на столі. Ну, хто перший? Фактично, це майбутні найняті працівники. Та чи брати їх на роботу мешканці мають вирішувати самі. Достатньо знайти управителя на ринку. Управителя може визначити як і загальні збори, так і незалежно від того, чи є там ОСББ, чи нема. І тут жодного шахрайства. Свої гроші управитель має відпрацьовувати чесно. Управитель повинен представити детальний кошторис, за який голосують загальні збори
співвласників. І там детально кожна складова. Якщо вони використані не туди, то наступають штрафні санкції для такого управителя. А управитель Олександр тим часом готується наводити лад у своєму другому будинку. Дивіться, такий от спадок нам залишила попередня обслуговуюча організація ЖЕК від забудовника. Басейн, в якому збираються нечистоти. Це індивідуальний тепловий пункт будинку. Приходьте, прошу не лякатися. Такий спадок. Тут десь вже градусів, мабуть, 35. Це автоматика, яка регулює подачу теплоносія та гарячої води. Бачите, да, червоні лампочки, все не працює. І ржаві труби у підвалі, напівзламані двері на горищі. Ні ручок, ні замків, нічого немає. Ліфтова, з якої зробили комору. Будівельні всякі козлики, відра, газети. І зрештою ліфти, що працюють на чесному слові. Немає поручнів 6 липня 2018 року по журналу обслуговування ліфтів. Це було останнє обслуговування. Та з роботою, запевняє Олександр, впорається. З часом хоче взяти під своє керування геть старий будинок, як от у Кропивницькому. Це, каже, його особистий виклик. Олена Зоріна, Олена Бринза, Оксана Сергієнко, Сергій Климник та Володимир Кувакін. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ми продовжимо подробиці тижня після реклами. Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Український нонсенс. З одного боку, люди скаржаться на безгрошів'я, а з іншого викидають тисячі гривень на смітник, особливо після свят. Йдеться про кілограми зіпсованої їжі. Харчове марнотратство – це лихо сучасного світу, принаймні ситих країн. Там для ресторанів і крамниць навіть штрафні санкції запроваджують за викинуті харчі. Що ж відбувається в Україні? Феруза Бегматова про спекуляцію на зіпсованих продуктах. Майже 1,5 мільярда тонн харчів на смітник. Саме стільки люди викидають щороку. Це величезні гори продуктів. Якби завантажити їх в товарні вагони, то цим локомотивом можна було б разів 6 оперезати землю. І це в той час, як мільярд людей у світі голодують. І найцікавіше, що найбільший об'єм харчів втрачається ось тут, на полицях крамниць. Ось, приміром, смітник біля французького магазину. Кілька десятків круасанів, варене куряче філе, йогурти, а порпається у ньому не безхатько, а відомий юрист Араш Дерамбарш. Він був одним із ініціаторів закону, ухваленого 3 роки тому. За ним супермаркети Франції повинні віддавати нерозпродані харчі доброчинним організаціям. Ви порушуєте закон. Те, що ви робите, неприпустимо. Ні-ні, ми з приставом забираємо цю їжу. Адже бачимо, що ви викинули цілком придатну для споживання їжу. І ми подамо на вас скаргу. Франція стала першою у світі країною, де з марнотратством їжі борються таким чином. Кожен супермаркет завбільшки у понад 400 квадратних метрів зобов'язаний підписати контракт із благодійниками. Інакше – штраф до 4 тисяч євро. Раніше, до ухвалення закону, близько 15% їжі йшло на смітник. Тепер усе більше продуктів дістається тим, хто їх потребує. Навіщо викидати цілком їстівні продукти? Звісно, якщо вони просрочені, то не труїть людей. Але ось можна зробити собі салатики з креветок, а йогурт на десерт. Як це можна викидати? Подібна ініціатива шириться світом. І причина не лише в людинолюбстві, аби нагодувати нужденних, а ще й в тому, що зіпсовані продукти – це втрачені гроші. Лише в США щороку на смітник викидають харчів, тільки вдумайтеся, на 218 мільярдів доларів. П'ята частина всього м'яса, виготовленого в світі, за різних причин викидається. Тож мільйони тварин гинуть даремно, а фермери працюють на смітник. У світі вже не перший рік борються із марнотратством їжі. У Лондоні, приміром, доволі популярним є додаток «Too good to go», що у перекладі «надто добре, щоб викидати». І з його допомогою я зараз замовлю собі обід у найближчому кафе. Коштуватиме він удвічі, а то й тричі дешевше. А все тому, що мені дістанеться нерозпродана їжа, яку інакше просто б викинули. Ідея створити такий додаток прийшла до хлопців з Данії, коли вони побачили, скільки харчів викидають ресторани в кінці робочого дня.
Нині вони рятують продукти у 7 країнах світу, зокрема у Франції, Німеччині, Швейцарії і ось тут, у Британії. За 3 роки, а саме стільки працює додаток, 23 мільйони страв замість смітника потрапили на тарілки. Та ближче до справи. Давайте подивимося, що я буду сьогодні їсти. Макарони з свининою. Ще макарони із овочами. За усе оце я заплатила втричі менше, ніж вказано в меню. Ще одним варіантом харчової бережливості можуть стати так звані продуктові банки – фудбанки. Їхня світова мережа об'єднує 31 країну. Люди, які не здатні прогодувати себе, можуть прийти до таких складів та за незначну оплату або взагалі безкоштовно отримати їжу. Сюди потрапляє все, що не продалося. У Чехії, приміром, торік уряд заборонив великим супермаркетам утилізувати продукти, придатні до вживання, і зобов'язав передавати їх у фудбанк. В Україні фудбанк виявляється, теж існує ще з 2011 року, от тільки досі немає таких об'ємів, як за кордоном. Сьогодні ми отримали продукти харчування від наших спонсорів, які не допускають до утилізації продукції, яка вже не має товарного виду. А все тому, що віддавати продукцію, навіть в якої закінчується термін придатності, вітчизняні постачальники не хочуть. З нами працюють виключно іноземні компанії. А все тому, що українські продавці навіть на протермінованій продукції намагаються заробити. На полицях більшості супермаркетів кілограми прострочки. Что делать с товаром в магазине, который не продался? Тут начинаются целые истории, когда начинают сотрудники магазина переклеивать даты, сбивать даты и все остальное, потому что им приходится или выкупать этот товар за свой счет просроченный, или же им приходится, они теряют мотивацию, то есть это какой-то процент от зарплаты, в среднем до 30%. Хоча за законом адміністрація мала б віддавати протерміновану продукцію на утилізацію, але це знову ж таки додаткові витрати. А поставщик думає, а зачем мені платити гроші, якщо я можу заробити? А заробляють кількома дуже сумнівними способами. Перше, життя прострочі продовжують у кулінарії. І ковбаса з душком, і запліснявілий сир легко можуть стати інгредієнтами, приміром, піци. Другий спосіб продати неліквідний товар у спеціальному ринку. Тут не вказана дата виробництва, це... Ну, в нас вже прострочка, у нас прострочка. Цей варіант хоча б чесніший. Принаймні, людина знає, що купує. Хоча й товар вже давно б мав покинути цей світ. Вони до 3-го місяця цього року, просрочка півгода. До 12-го місяця 18-го року, скоро рік просрочка. І кінцевий термін споживання – 16-й рік. І найгірше, що головні покупці на українських ринках прострочки – це пенсіонери. А що робити? Пенсія без 2000, і що? І що робити нам? Та найцікавіше, де беруть весь цей зіпсований товар. А скільки, будь ласка, звідки ви берете цю продукцію? Я не знаю. Начальство привозить, я без поняття. Зрозуміло, що здають прострочку і магазини, аби підзаробити, і самі виробники, аби продавцеві потім було легше дурити покупців. Тут немає ніде строку придатності. Так, це замутне ставлення. І виявилося, що таким способом користуються чимало постачальників. Коли було... Виготовлено? Угу. На кліпсі повинно бути, а от тут кліпсі немає. Зараз... Де ж воно є? Сереж, виготовлення на кліпсах, але кліпси обрізані там. Там немає виготовлення. Тобто немає? Ну, вирахувати від сьогоднішньої ночі 15 днів. Угу. Плюс-мінус, любу сторону. Хоча це незаконно, на товарі обов'язково має бути термін виготовлення, а от стежити за чесністю магазинів повинна Держспоживслужба. Працює це так: покупець, який помітить прострочку, має написати скаргу в службу, після чого в магазині проведуть перевірку. Якщо таки виявлять зіпсований товар, крамницю оштрафують. Однак насправді і система контролю, і система покарання у нас не надто дієві. Тож, якщо цивілізований світ бореться із тим, аби ресторани та магазини не викидали харчі на смітник, в Україні крамниці часто самі перетворюють на смітники свої полиці. Фируза Багматова, Світлана Чернецька, Геннадій Анікеєнко. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Ось такими були подробиці цього тижня. Я дякую вам за увагу і прощаюся до наступної п'ятниці.